Ніч спустилась на Суботів. Місяць залив сріблом хутір, і річку Тясмин, і будинок, і високу статну фігуру, що непорушно стояла під деревом. «Панночко, відійдіть від вікна, хтось на нас дивиться. Чи не наш господар?» – сказала Зося. Через кілька днів Гелена ошелешила Богдана тим, що має рішення прийняти православ'я. Бажання Гелени приєднатися до грецької церкви наробило галасу. Проте усі жителі хутора були раді цій новині. Ганна Золотаренко не вірила в щирість Гелени, але нікому про це не казала. Минуло ще кілька днів, і Гелена, вже оцерковлена і урочисто приєднана до грецької церкви, була наречена новим ім'ям Олена. Одного дня пані Хмельницька занепокоїлась і попросила Гелену якомога скоріше покликати Богдана. Коли він прийшов, то Гелена мимоволі стала свідком розмови Богдана з вмираючою жінкою. «Дружино мій любий», – шепотіла Ганна, голосом що рвався. «Спасибі тобі, мій соколе, за щастя, що дав мені, за все. 10 років я тобі вже не жінка, каліка. Прости мене, що так довго мучила тебе». «Голубко моє, що ти?» – мовив Богдан. «Ти ще молодий, сильний, тобі треба жити в парі. Благаю тебе, після моєї смерті, женись на Ганні. Вона любить тебе і для дітей буде найкращою матір'ю». «Господь тебе ще зміцнить», – мовив Богдан. Гелена непомітно промайнула до себе в кімнату і упала в сльозах на подушку. Напад хворої скоро минувся, і вона, напившись зілля, скоро заснула. Тоді Богдан пішов шукати Гелену. Вона почула його кроки, що наближалися, і вся затремтіла. «Олено, що з тобою?» «Я все чула. Я не дав слова. А тобі, моя дитино, що?» «Як що? Я кохаю тебе». І обвила його шию руками, притулилася своїм гарячим обличчям до його щоки. Страшенна сила пристрасті охопила Богданове тіло. Він обійняв її і цілував, забуваючи про все, що оточувало його, забуваючи про весь світ. Уже третій день, як прилучилася до святих таємниць пані Хмельницька. Усі чекали, бачачи невідворотну розв'язку її страждань. Гелена теж третій день не виходила зі своєї світлиці. Надвечір хворій стало легше, і вона покликала усіх до себе. Тихо стали заходити усі члени сім'ї в кімнату до вмираючої. Зайшла до неї і Гелена. Зайшла і закам'яніла. Перед страшною таїною смерти і горді духом упокорюються. В її тілі востаннє спалахнула життєва енергія. «Простіть мене, якщо я когось образила. Пробачте мені, грішній. Ти перший», – поклала Богданові на голову руку. Мене прости», – захлинувся сльозами Богдан. «Молитися буду. І вас, дітки, благословляю. Ганно, заміни їм», – голос дерев'янів. «І ти, Олено, не забажай їх. І його», – перевела погляд на Богдана. «Його серце усім нещасним потрібне». Стомилася. Звук завмер. Всі відчули, як крилом повіяла смерть, і смиренно опустилися на коліна.
Як у вісні проходила важка церемонія похорон. До Суботова звідусіль з'їжджалися знатні козаки та шляхтичі, щоб вшанувати пам'ять пані Хмельницької. Приїхав і перекопський мурза Тогайбей. Тут для Гани Золотаренко і виявилася вся правда про Богдана та Гелену. Враз чужим здався Ганні Суботів, і вона попросила свого брата вивезти її до Києва у монастир. Богун, почувши про рішення Ганни, почав переконувати її не йти від світу, а лишитися допомагати вітчизні. На той час усі втаємничені тримали зв'язок з Богданом, коли того не було на хуторі, через Ганну. Вона, схвильована словами Богуна, мовчала. Страшна боротьба відбувалася в її душі. Богун глянув на Ганну, на Золотаренка і наважився. «Друже мій, мені нічого критися. Я кохаю твою сестру більше всього на світі. Та погляньте на мене, яка ж з мене наречена. Іване, прости, що причиняю тобі горе, але не сила мені». Вона з печалем вклонилася Богуну. По смерті дружини Хмельницького у Суботові життя почало змінюватись. Нові порядки на польський манер, що стала заводити Гелена, були не до вподоби ні Богдановим дітям, ні слугам. Богдан же на те все дивився крізь пальці і тільки підсміювався з дітей, які опиралися тій науці. Ганна все ж таки покинула садибу Хмельницького і поїхала до Києва. Богдан був у делікатному становищі. Гелена була йому і жона, і не жона. Він тримав жалобу по смерті дружини, адже не минуло й року. А за законами того часу він ще не міг брати шлюбу. Поруш їх Богдан, і його авторитет серед людей було б втрачено. Але пристрасть до Гелени щодня його спалювала. Він радів її присутності. Затоваришував з місцевою шляхтою і бував на бенкетах тільки з Геленою. Та не раз чув за своєю спиною підступний шепіт. То хто ж вона нашому сотнику? Жона чи прийомна дочка? Тільки природний здоровий гумор та швидкий розум Богдана повсякчас рятували ситуацію. Була ще одна причина, чому Богдан терся поміж польською шляхтою. Він нібито мав алібі від тих бунтів, що вирували по всій Україні. Та не знав Богдан, що підступність ходить поруч з ним. Чигиринський підстароста Чаплинський розставив свої тенета і на багатий хутір Суботів, і на неприступну красуню Гелену. Одного разу чигиринський староста Конецпольський влаштував для місцевої шляхти полювання. Були запрошені і Богдан з Геленою. Та намовлений Чаплинським один пан на ім'я Ясинський спробував убити Богдана. Він стрілив йому в голову та зробив лише дірку у шапці. Богдан одразу ж кинувся у ліс і зіштовхнувся віч-навіч з Ясинським. Той побілів від жаху і почав тремтіти. «Чого пан так перелякався? Що побачив мене живим?» – презирливо кинув йому Богдан. «Ми характерники і з паном поквитаємося». Він знайшов Гелену і показав їй прострілену шапку. «Їдемо звідси». Ніхто б не наважився зневажити магната таким гвалтом над його гостями. Отже, мою голову тут приговорили. Чаплинський же не відступав від своїх задумів. Якось так виходило, що коли Богдан по службі відлучався від Суботова, то тут же з'являвся Чаплинський. Він проводив довгі бесіди з молодою господинею. Не сказати, що ці залицяння не подобались Гелені. Їй хотілося бенкетів, танців, світських забав, а не спілкування з холопами. Одного разу Богдан заговорив з Геленою про стан в країні. Богдан наважився запитати її. «Скажи мені, якщо фортуна відвернеться від нас, і мені доведеться переховуватися в татарських чи московських степах, чи підеш ти за мною? Чи будеш мене любити так в горі, як любиш у славі й честі?» «Я люблю лише сильних,
гордовито промовила Гелена і пішла до дверей. Невдовзі чигиринський староста Конецьпольський послав за сотником Хмельницьким, щоб той став отаманом війська, бо із полковників і старшин лише один Богдан доблестю, розумом і досвідом переважав усіх. Богдан збирався в похід. Він вибирав собі зброю і для сина Тимка. Вибрав для нього дамаську шаблю, що в роду передавалась як святиня. Тимко схилився, як над Євангелієм, і прийняв від батька дорогоцінний подарунок. Середній син, Андрійко, не втримався, кинувся і поцілував клинок цієї завітної кривулі. Дитя моє, розчулився Богдан. От правдиве козацьке серце. В такому малому а вже стрепенулось. Орля моє. А той, щасливий від батькової ласки, припав до батьківського плеча. Став прощатися з Геленою. «Ой, матко свята!» – мимоволі вирвалося в Гелени. «Не тривойся, зозулечко. В мене сили є доволі. Одну тебе одну боюся». Козаки чекали на свого отамана на дворищі. «Ну, залишайтеся щасливі», – перехрестився Богдан. В цей час Андрійко підбіг до батька і, вхопившись за стремено, притиснувся головою до ноги. Богдан нахилився з сідла і поцілував його в голову. А потім, оглянувшись, крикнув усім «Гайда!» і помчав на Чигирин. Полк реєстрових козаків та сотня Хмельницького скоро натрапили на сліди татарського загону. По слідах невеликих татарських ватаг Хмельницький вислідив і основний загін, котрий безпечно таборився при злитті Інгула і Оджамни. Богдан розділив свій полк на 4 частини, і коли зовсім стемніло, 3 загони зненацька напали на татарський табір. Богдан з Конецьпольським стояв на кам'яному березі і спостерігав, як здійснюється його військовий план. Коли орда, оточена з 3 боків загонами Хмельницького, панікуючи, кинулася до проходу, шукаючи спасіння, Богдан переможно крикнув «Криши їх на капусту! Гайда!» і бурою понісся назустріч ворогу. Але в цю мить страшний удар келепом по потилиці ошелешив його. Усе закрутилося, злилося в одну чорну цятку і пропало. А він похитнувся і впав на руки козаків. Зрада! Отамана вбили, понеслося по сотні. І сотня, все забувши, з тривогою кинулася до свого любого отамана.